Для виграної техніки на всеукраїнському освітянському конкурсі «Вакциновані та відкриті» Мислятинській школі тепер потрібні гроші для її налаштування, розповідає вчителька інформатики математики Валентина Дисяк. Операційна система, щоб поставити на ноутбуки, нам треба її, щоб вона була ліцензійна. І в її придбанні нам треба коштів. Орієнтовно від 3 до 4 тисяч на один ноутбук, а в нас їх 10. То це від 30 до 40 тисяч гривень нам треба зараз шукати. Директорка школи Раїса Янкова каже, гроші знайдуть. Надіюсь, можливо, інвестори наші допоможуть. У нас є, які орендують землі. Головне, каже, що школа тепер має нову техніку – ноутбуки, роутери, наушники на суму понад 120 тисяч гривень. Вчителька інформатики додає, техніка була потрібна і учням, і вчителям. Комп'ютери, вони досить застарілі, набагато застарілі. І для роботи в дистанційній формі нас для роботи вчителів не вистачає геть комп'ютерів. А ці комп'ютери, які нам надійшли, набагато покращать нашу роботу в школі. Навчання в школі наразі дистанційне, продовжує вчителька. Хочеться, щоб це навчання було очне, щоб прийшли діти, живе спілкування з дітьми, набагато краще сприймається матеріал. Старшокласниця Анна Редколіс погоджується, очна форма навчання особисто їй подобається більше. Мені здається, якось продуктивніше, коли навчання. Надію на повернення до очної форми навчання вселяє рівень вакцинації працівників, розповідає директорка, які минулої осені, каже Раїса Янкова, перехворіли ковідом усі. Жовтень, листопад минулого року ми перехворіли, в тому числі і я, і вирішили все-таки вакцинуватися. У Мислятинській загальноосвітній школі Шепетівського району із 30 працівників двома дозами вакцини щеплені 28. Це 96,6%, розповідає директорка Раїса Янкова. За її словами, ще двоє працівників щеплені однією дозою, і за 26 днів вони вакцинуються вдруге. Тож 100% щеплений колектив зможе працювати в червоній зоні в звичайному режимі. Учителька молодших класів Валентина Луцик пояснює, чому вакцинувалася і коли. 6 квітня 2021 року. Робота з дітьми, значить, треба захистити і себе, і дітей. Директорка школи каже, до імунізації нікого не примушувала. Всі добровільно йшли, я не можу сказати, що ми когось заставляли, обговорили. Та згадує, коли двома дозами вакцини щепилося 80% колективу, вирішили взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Вакциновані та відкриті». Фактично нам нічого для цього не потрібно було робити. Перший в мене був шок, коли мене привітали з перемогою, що ми перемогли у цьому конкурсі. Другий шок був, коли я побачила відео, як обиралися школи. Крутили барабан у студії, ведуча витягнула із того великої кількості шкіл нашу школу. 6 тисяч вибрати нашу школу, то це, мабуть, фортуна дуже була на нашій стороні тоді. Із її слів, участь у конкурсі брали 6134 школи України. Із них призи у вигляді комп'ютерної техніки виграли 3 – з Рівненської області, Донецької та Мислятинська з Хмельницької. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.